Навіть на канікулах на уроки музики Юля ходить і далі. Зараз має здолати найскладніше завдання. Водити смичок. А як його треба правильно водити? Не крутити волосом і прямо тримати на стороні. Школу мистецтв у Новому Роздолі заснували наприкінці 50-х років. Зараз тут понад 300 учнів, а капремонту не було ніколи, розповідає директор Михайло Рудницький. Хоча система опалення дах і частину вікон за підтримки облради оновити таки спромоглися. Тепер потрібно утеплити фасад. Тому на конкурс ДФРР подавалися і минулого року, і цього. Конкурс я не пройшов, то система з конкурсом дуже важка, тому що не йде мова про якість того конкурсу, а хто той конкурс зловив. Як я можу говорити причину? Бо мені було 25 років, я би там, знаєте, був емоційно десь це. Я ж дивлюся глибше на ці питання. Всім потрібно, багато потрібно. Школи бідні, приміщення теж убогі. На цьогорічний конкурс міська рада Нового Роздолу подала 4 загальноосвітні школи, а також мистецьку. Ще один проект передбачав реконструкцію головної площі міста. Однак жодний із 6 запропонованих проєктів так і не пройшов. Ми, як мери міст обласного значення, десь бачимо, що до нас трошки, напевно, відношення не таке, як до районних рад, які десь з утворенням ОТГ, об'єднаних територіальних громад, мають відійти в минуле. І тоді, можливо, ситуація зміниться. Тому що, можливо, нам треба голову адміністрації ще міста. Частина проєктів, які конкурсу не пройшли, отримати фінансування ще можуть із державних субвенцій. Щоправда, ці кошти в обласні бюджети надходять саме за рахунок скорочення фонду ДФРР. Для Львівщини минулоріч він складав понад 220 мільйонів гривень, цього року – неповних 170. Заявки на конкурс подають райдержадміністрації, міста обласного та районного значення і об'єднані територіальні громади. Зі всіх поданих 3 об'єднані територіальні громади отримали можливість фінансувати ці проекти. З 9 міст обласного значення 7 міст отримало фінансування. З райдержадміністрації, думаю, що всі. Зараз так не готові згадати, але мені здається, що всі отримали фінансування. Зрозуміло, що якщо заявник подав один об'єкт, то відповідно ймовірність того, що він отримає можливість фінансування, є досить низькою. На Львівщині експерти визначили 67 проєктів, які отримають фінансування. Проте, як і минулого року, найбільше переможців у Городоцькому, Пустомитівському та Самбірському районах, які належать до виборчих округів нардепів братів Дубневичів. Ірина Вещишин, Роман Миленький, Західнет новини.